Тернопільський пенсіонер Іван Ільчишин виграв суд у Держекоінспекції. Нагадаю, 67-річного чоловіка судили за те, що він у 2017 році підрізав кущі біля багатоквартирного будинку, в якому мешкає. За це на пенсіонера екоінспектори склали протокол. Від серпня минулого року тривали судові засідання, розповів Іван Ільчишин. Сьогодні Тернопільський міськрайонний суд відмовив Держекоінспекції в позові. Зазначу, екоінспектори хотіли, щоб пенсіонер сплатив 1500 гривень штрафу та 2270 гривень судового збору. Сьогодні 7-е засідання останнє було. Я думав, що ще прийде, ще хто знає, скільки ходити. Але сьогодні, Богу дякувати, суддя сьогодні закінчив. У Держекоінспекції рішення суду поки що не коментують. Нагадаю, впродовж 30 днів інспекція може подати апеляцію та оскаржити це рішення.